Вітаю, дорогі друзі! Це програма «Поза рамками». І темою сьогоднішньої нашої розмови буде українська музика від буремних 90-х до шаленого сьогодення. Про це і не тільки ми поговоримо з українським співаком, композитором, автором багатьох українських хітів, а віднедавна заслуженим артистом України Андрієм Підлужним. Андрій Підлужний – український співак, композитор, музикант, телеведучий, продюсер, лідер гурту «Нічлава» та колишній учасник гурту «Скрябін», заслужений артист України, а віднедавна ще й режисер. Народився у Тернополі, у дитинстві займався музикою і футболом, закінчив Тернопільський експериментальний інститут психології за спеціальністю «Практичний психолог», але музика перемогла. Планує видати збірку спогадів та невигаданих історій. Тож, Андрію, вітаємо тебе в нашій студії. Сьогодні ми говоримо про музичний простір на зламі від буремних 90-х до сьогодення. І от згадуючи те, що «Нічлава» була створена, музичний гурт, у 93-му році, і порівнюючи з сучасними майданчиками, фестивалями, де ти виступаєш сьогодні, що змінилося за час незалежності, на твою думку? Можливо, на твою думку, змінилася публіка. Ну, умови зрозуміло, що, напевно, що стали кращими. Але загалом, як ти от бачиш оцей розріз в часі незалежності? Чи добре розвинулася українська музика, на твою думку? Ну, насправді, ну, напевно, то краще таке питання задавати експертам, які критикам музичним, та, які там якраз цим відслідковують. Це, для мене це був просто це якісь декілька років мого життя. Я в переважній більшості випадків там слідкував за собою, ніж там, знаєш, в чужу тарілку з борщем заглядати. Загалом тенденція загальна, ну, як на мене, типу така трошки йде дебілізація. Дебілізація? Дебілізація, так, в прямому сенсі того слова, тому що раніше, наприклад, ну, можливо, тоді це неможливо було аналізувати і розуміти, тому що тоді не було інтернету, та? І от більшість, типу, там невігласів і ідіотів, типу, вони не могли, типу, не мали, як кажуть, ресурсу для того, щоб виплеснути з себе свій оцей бруд, та? І тому тоді, можливо, цього ми не чули, не бачили, там тому подібне. Але зараз привідкрилося вікно, не тільки, скажімо, як в Європу, а вікно і можливість висловити свою думку. І я просто починаю розуміти, ну, зовсім аналізувати ситуацію і усвідомлювати, що, ну, дуже велика кількість людей, ну, взагалі, не те, що з іншої планети, а таке враження іноді складається, що в психлікарні на ніч забувають защіпку закривати, і ці люди потрапляють в реальний нормальний простір жити з нормальними людьми. Чому, наприклад, остання нещодавно така була ситуація, що по телеканалу «1+1» транслювали, там є там конкурс один, «Голос країни», та? І вони, типу, це, і вони час від часу, ну, не то, що час від часу, а практично майже на кожному конкурсі, на кожному якомусь етапі звучать мої пісні. Ну, звісно, не всі пісні там особливо ніхто не звертає уваги, але я не можу не звертати, бо це моє, та? Є ж в житті таке важливе, типу, хочеться, щоб дитина моя, там, син мій знав, щоб мав чим пишатися. І от звучить пісня «Закрили твої очі», і підписують цю пісню Тіна Кароль. І, ну, мені, звісно, неприємно це, але я нічого не маю проти. Звісно, це помилка. В принципі, телеканал міг би і вибачитися, тому що, ну, це реальне порушення і образа автора. Та? Але питання полягає в тому, що я потім починаю читати там оці всі, знаєш, коменти в інтернеті. На ютуб-каналі. Яка гарна пісня, яка Тіна. Так, і там які чудові переживання, там то-то-то-то. І там хтось пише, ну, насправді, типу, дуже просто візьміть, прогугліть, і напишіть, хто автор. Насправді автор той-то. І тут такі тексти, ну, їх дуже багато. Насправді важливо, хто заспівав ту пісню і передав почуття. Тому що ця людина, тоді їй належить та пісня. Ну, тобто, давайте, окей, якщо по такому принципу жити, тоді актор, зігравши гарну роль, там, та, він же стає тоді автором фільму чи там режисером. Чи актор, який гарно зіграє ту чи іншу п'єсу, він що стане автором, типу, тої п'єси. Ну, якісь, ну, чесно, і оці дебілізації,
людей. Тобто, ну і знову ж таки, цьому сприяє наше телебачення. От завдяки тому, от вони вказали один раз, другий, третій, і тебе вже не існує. Я не планував, що наша розмова піде саме в такому руслі, але з іншого боку, давай, якщо ми вже почали цю тему обговорювати, авторське право і всі різноманітні речі. 97-2004 рік – це, власне, участь у гурті «Скрябін», твоя безпосередня, і той автор хітів «Спи собі сама», «Мовчати» та інших, які, зокрема, і зрештою підписуються довший час «Скрябіном», і всі говорять про те, що це Кузьменко, автор цих слів, і з іншого боку, знаєш, у нас таке враження, дійсно, шкода, що такий чудовий артист залишив, власне, цей світ, а з іншого боку, все ж таки, відтворення справедливості. Як ти на це дивишся? Ну, я хотів би сказати наступну річ, що почнемо з того, що від моменту, коли я вже почав, перша, до речі, наша спільна пісня, ми познайомилися в далекому 94-му році, 93-му, на фестивалі «Вітер зі Сходу». Це, до речі, був фестиваль в місті Донецьк. І це другий раз був, коли на... Тому що ми до того, фестиваль був «Червона рута», де весь зал... Також, ну, в Донецьку. Так, який співав нашу пісню «Вставай, сонце». І от саме на тому фестивалі ми також заспівали «Вставай, сонце», де великий юність, якщо я не помиляюсь, там величезний такий був, ну, де відбувалося в юності, типу, ця, ну, цей величезний концерт і цей фестиваль. І після нього підійшли до нас, ми виграли, до речі, тоді найголовніший приз від газети «Постпоступ», щось 50 мільйонів купонів. Тоді були ще купони. І всі були мільйонерами. Так, і тоді підійшли два таких хлопця. Один такий смішний, він мав таку довгу кофту по коліна, високий, з довгим, ну, таким кучерявим волоссям. Він мені нагадував, колись такий мультик був «Кузя». І виявив, що тоді, ну, я знав, звісно, що то Скрябін. І підійшов другий, схожий такий смішний на качку, такий Скруч Макдак, то Ростик Домішевський був. От ми з ними поспілкувалися, вони, дуже в них специфічна мова була, вони так: «Чуєш, чувак, ну, прикольно, там файно зубили єлисті». Ну, дуже-дуже було смішно, нетипово. От, і ми почали то варшувати, ми потім почали, підписав я контракт гурт «Нічлава Блюз», підписали зі студія «Нова», це Ірина Білик. Ну і ми зустрілися, пересіклися в Києві і почали там розмовляти з Андрієм, з Кузьмою. Там, я кажу, давай будемо разом, типу, в одному агентстві, будемо разом собі один одному там випадку чого допомагати. І ми якийсь дуже довгий час, до речі, їздили в складі Ірина Білик, Скрябін і Нічлава Блюз. Їздили по Україні по концертах. Розпочинали ми, тому що ми такі романтики. У мене ще зараз пам'ятаю, яка була кофта, і то мені ховався такий... Без тату ще. Так, ще без тату, але тут в мене така була захована роза, і кожного, там у нас така пісня красива була, я викидав ту розу, дівчата всі кричали: «Андрій, ми хочемо від тебе ребенка». Ні, ну смішно було, але водночас дуже складні були східні міста, жахливо. Обкидували автобуси, закидували камінням. Та, тобто, це ще було в ті роки. Так, ну, та в ті роки це взагалі. Ну, я кажу, ми були такі піонерами тої справи. Тому що, наприклад, перші клуби в Києві, це там Голівуд, Сінема-клуб, Бінго, це взагалі клуби, в яких ніколи там апріорі не звучала українська мова навіть в вільному спілкуванні, не те, що зі сцени. І ми перші виходили перед тими бандитами, які там сиділи там, і вже готові були тебе розірвати. І це дійсно було. Ну, я, наприклад, виходив і розумів, кожен вихід – це як останній раз. Тому що реально було дуже багато. Давай, щоб я плакав, там, ну, такі всякі штуки, типу бандитські. Типу, це дуже складні були роки водночас. От, і ми, пройшовши цю всю школу, перша пісня зі Скрябіним прозвучала, ми записали в 94-му році, я співав беки в пісні «До смерті й довше». Потім ми дуже часто пересікалися, ну так само, ми товаришували сім'ями, писали дуже багато різних, було і таких публічних виступів, я неодноразово на телеканалі 1+1 в програмі Ігора Пелеха «Не всі вдома». Це ще один, до речі, наш талановитий, мега-талановитий тернополянин, який так само його забрав Господь Бог в Небесну канцелярію. Ви товаришували, ви були кумами. Ну так, ми були кумами, ну те і кумами, і товаришували. Ми, до речі, ось тут в Тернополі, до речі, оцей перший досвід наш телевізійний, та? Ми його набували отут в центрі, тому що ми собі брали такий маленький рюкзачок, в нього складали, клали мікрофон,
І з тим мікрофоном, ніби імітуючи, що ми ніби тележурналісти, тому що це тоді не розвинуто взагалі було. Угу. Ми підходили і досить таки, ну, майже по-справжньому задавали питання, інтерв'ювали перехожих. Це був такий стартап перед галопом по Європі. Так, звичайно. Ми от звідти і набиралися досвіду. Ми задавали дуже смішні запитання, вибирали зазвичай дуже смішних персонажів. І дуже важко було до кінця дослухати відповідь, тому що часом було настільки смішно, що ми потім бігли в кущі, там сміялися і знову виходили на це, на полювання. А з Пелехом, Ігорем, була така історія, що був гурт «Чорний мандрівник», керівником якого був Ігор. Він був керівником і лідер-гітаристом. Ну і він мене запросив, щоб я грав на басу. А бас, в принципі, там, на той погляд, мій раніше, це здавалося, що ніби це щось легке. Там пум-пум-пум. Насправді, ну, в музичному сенсі, вже коли з руками, я розумію, це мега складна і найважливіша. Тобто відомі анекдоти про басистів – це неправда, так? Це неправда. Ні, так фактично, якщо басист неправильно буде грати, то повністю руйнується вся машина, повністю вилітає барабани, вилітає все і буде таке, ніби, як, знаєш, як дриглі. Музика. Тому цей. Тому, ну, я собі грав на басу, і вони пішли перепалити, а я не палив, я спортом займався. І я собі взяв гітару і почав щось співати. Заспівав там пісню, вони раз прибігли, кажуть, хто це співав? Кажуть, та я. І от в той же вечір я став гітаристом і лідер, ну, керівником гурту, а Ігор став басистом. Почав грати на басу. Ну, але вертаючись до Скрябіна, я пам'ятаю. Ну, ми так, та, ми... Так, ну, але бачиш, воно все взаємозв'язано, бо ми в Києві. Ми постійно були разом. Тобто і той же Ігор Пелех з нами товаришував. Ми постійно спілкувалися. Тобто це така невід'ємна була частина нашого життя і спілкування. А зараз можна почути, що от за 90-х дійсно був класний фестивальний рух український, а зараз воно все, знову ж таки, більш вже куплено. Люди орієнтуються, власне, як ти казав. Ну, не буду повторювати того слова, яке ти на початку програми казав, але з іншого боку, на кількість лайків і так далі в соцмережах. Ну, розумієш, тоді взагалі тих термінів не було. Тоді взагалі, тоді дуже складно було, тому що ми конкурували з мегапотужними російськими артистами, які просто, ну, уяви собі, там оголошують там Ірина Білик, та, а там в клубі запрошений там, ну, якась рівня там найвищого, там, чи Арбакайте, чи ще хтось. Розумієш, ну, при такому, якщо умовно кажучи, в одному приміщенні Ірина Білик, а тут Арбакайте, то, звісно, всі йшли туди. Але, до речі, молодці, от студія Нова, тоді вони зробили такий потужний крок вперед, що вони фактично, от вони перші. Я ж кажу, що ми у цій компанії, ми перші почали витягувати музикантів на зовсім. Тобто ми вирівняли позицію, і потім з часом, зараз я вважаю, що українська музика там на 10 голів вища від російської. І, але це завдяки тому, що ми просто закрили той простір, тому що вони фактично, вони вивозили шалені гроші з України. Кожен концерт там не 10-20 тисячами доларів. Російська чи російськомовна? Російська. Російська. Причому? Російська мовна то таке, то вже не просто рахується. Багато українських артистів також російською. Ну, та почнемо на що далеко ходити. Електроклуб колись всі пам'ятають чудово. Це ж так само. Сергій Сіров колись в Тернополі. Філармонії Тернопільській. Ну, тут історія, типу, дуже велика, але сам факт того, що тоді була величезна конкуренція, і українських артистів ніхто просто не хотів брати. Ні в клуби, ні що, ні концерт. І тоді потрошки от викристалізовувалося в тій боротьбі, в тих всіх приниженнях, там, всяких отих речах. Але водночас тоді набагато якесь було середовище, набагато, ну, люди були добріші, навіть в тому, що у бізнесі. Ми коли зустрічалися, ми обіймалися. Там, ми могли, от, коли це згадую зараз, фестиваль «Червона рута», і ми сиділи, чи той же самий «Вітер зі сходу». І ми сиділи в готелі, і там такі сходи, і ми ці два прольоти, всі музиканти, «Брати блюзу», «Саша Пономарьов», там «Турботехносаунд», потім який став «Фантом-2», і купа-купа там артистів, і ми всі сиділи, там хтось на чомусь грав, ми співали там «Вставай, сонце», там різні пісні, ми собі спілкувалися, ну, тобто ми були дуже, ми один одного коли бачили, ми обіймалися, це якось таке, навіть як була велика сім'я. А потім з часом, десь вже 97-й, 8-й, це все перетворилося в якісь такі вовчі відносини, ті погляди такі, так, вітання на відстані там, і ці всі речі. От воно почалося от таким от, чомусь все дійшло до такого
банального. Як тобі краще почувається? В ролі автора, який сам виконує свої власні твори, чи все ж таки в ролі лише автора, якого співають гурти, виконавці, інші? Ну, розумієш, це те, що сталося з моїми... Які твої от власні відчуття, коли от та сама Тіна Кароль чи той самий Скрябін виходять, весь зал, не знаю, 5 тисяч людей просто аплодують стоячи, хтось плаче, хтось сміється, хтось просто в екстазі, і вони співають твою пісню. От, власне, що ти відчуваєш в той момент? Навіть коли вони кажуть, що це автор тексту підлужить. Я би нічого подібного не відчував, скажімо, там якогось осуду в мене не було, та, в випадку, якби вони, ну, як роблять це в Європі, та, чи там навіть не будемо брати далеко ходити. Той же Раймонд Паулс є там, та, чи там Ігор Крутий, там, чи ще хтось там, та, ну, зразу кажуть, це пісня там того-то, того-то. Зараз я її виконую там, та. А я приходив на концерти, сижу, перша пісня моя прозвучала, нічого. Друга, третя, четверта, п'ята. Я думаю, ну, потім кажу, ну що, так тебе в Тернополі теж всі знають. Кажу, мене в Тернополі, ну, парадоксально, але в Тернополі ті, що мене знали, вони вже більшість на Миколинецькій. Ну, для тих, хто не знає, то не тільки пиво і цей. Ну, так. Та і віскі, чи що там, і є ще цей. Більшість переїхали, живуть за кордоном, і вже та плеяда тих людей, з якими я спілкувався, хтось типу, вже, ну, зовсім в інших містах. Там, ну, і, тобто, взагалі, в будь-якій справі, кожного дня, от ти вранці стаєш, треба починати все спочатку. Ну, і мені справді неприємно, коли я сижу, ну, я насправді за справедливість. Тому що я не хочу цей, не хочу ніяких. Мені чужого я вже неодноразово казав. Мені і про те, що спи собі сама і мовчати, це мої пісні. Я про це не почав казати, коли Андрій помер, та чи загинув. Я про це говорив, коли він був живий. І неодноразово. У нас були навіть колись була програма на М1 Guten Morgen, де я був ведучим. Ну, не треба далеко... крадеш запитання, ну, але окей. Да, далеко не треба ходити, той же самий Дідь, ну, і Дід Андрон. Ну, треба дурним бути, взяти, подивитися просто, де був персонаж Дід Андрон і цей. Але, я кажу, мені то... Я не хочу доказувати, тому що в якийсь момент журналісти стають сліпими. Та? Тобто телеканал теж зробили вигляд, що вони навіть не знають, що я там 5 років працював. Ну, типу, ну, що я можу доказувати? Ну і сиділи ми в ефірі, і цей, і Андрій приходить, я кажу, слухай, кажу, що ти таку гарну, файну пісню написав. А він, яку? Я кажу, це спи собі сама. Він каже, ну, це... почав сміятися, я кажу, ну, беру за цього, за дивана витягу гітару, кажу, ну, заграй. І цей, ну, воно було смішно. Це був стьоп такий. Так, звісно, стьоп, ну, але це пісня гітар. Тобто, я кажу, для того, щоб зрозуміти, мені просто дивно, чому на сьогоднішній день вони просто роблять яке? Вони роблять таке інформаційне поле, щоб зробити, що я ніби взагалі до них не мав відношення. Що якийсь там Вася, там, знаєш, що ходив там, прибився до них. Добре, друге питання. Гадке каченя, знаєш. Коли сталася, от, власне, ця трагедія з гуртом «Скрябін», коли зрозуміло, що, ну, потрібен вокаліст гурту «Скрябін», коли ще були надії, що «Скрябін» буде як гурт жити, в принципі. Я чув просто інші твердження, що хотіли, не знаю, Женю Галича взяти з Оторвальда, що він був в них вокалістом, і він вважався, має свій проект. До тебе зверталися стосовно того, щоб ти, власне, став на чолі гурту «Скрябін»? Справа в тому, що від початку нашого знайомства, ще коли нічого ще не сталося, ніяких конфліктів не було, ще там чогось, просто до нас мама відносилася як до холопів, ну, типу, якихось там, знаєш, негрів. Тобто студія? Ні, його батьки. Тобто вони відносилися з зневагою просто, типу, що ми ніхто там і тому подібне. Тобто, і мені просто дивно, тому що я розумію, по-перше, мені дуже неприємно, що цей момент, що відбувся концерт, ми нічого поганого не зробили. Ми жили тою командою, ми, типу, постійно, типу, цей, ну, да, посварилися, були, ну, це буває з іншими людьми, але це не дає привід, щоб в книжках писати, що хтось там поганий музикант, там, що хтось там, сказали, вижені його з групи, бо він там нічого не вартує. Ну, тобто, я вважаю, що коли стаються такі речі, і якась така принципова неприязнь, що з того, невже не можна було запросити золотий склад? І фактично, це ж є хлопці, які придумали, ну, Ростик Домішевський, він взагалі мало не 80% і текстів робив, і музики. От зараз звучить там реклама, в одній рекламі використовують музику «То моє море». Так це ж Шура зробив.
І таких от речей, що воно, типу, так під шумок раз, все під одну людину, типу, заклали. Ну, немає так бути. Речі є класні. Чому Поскрябін не говорить про танець пінгвіна, про мудрий Бунімей, там каски. Та там мільйон чудових взагалі, в них свій стиль. І дуже, я ж кажу, дуже просто, тому що я мелодист. І просто оці пісні, я ж кажу, береш просто ніжно, не співаєш текст, а співаєш собі сама. Чи то саме не дощ. І ти отримуєш, ну, розумієш, звідки ростуть ноги і все решта. Ти згадав за реклами, переглядаючи канали, чуєш пісню в одній з реклам «Вставай, сонце». Як загалом зараз поводяться в сучасному світі? Ну, зрозуміло, що в 90-х це було impossible, а зараз, от, власне, роялті хоча б виплачуються нормально з тим? Я нещодавно був в Києві і нарешті вже владнав всі ті справи по авторських правах. Так от, виявляється, що по 15 лютого 2018 року я був російський композитор. Вау! Так, я був зареєстрований незрозуміло ким, і всі мої роялті, вони не зрозуміли якісь російські студії чи компанії «Союз», з якими я взагалі ніколи, ну, апріорі навіть не зустрічався. Тобто, це навмисне було створено? Я не знаю. Ну, тобто для мене, мені просто довгий час, типу, говорили, що були, там був якийсь пожар, згоріли документи, там то-то-то-то, це все відновиться, ви не переживайте, то-то-то. Ну, насправді я взагалі за жодну з своїх пісень ще не отримав жодної копійки роялті. Ну, але найбільший прикол. На сьогоднішній день, як такого агентства, яке реєструє права, і що ти можеш це показати, тобто є компанія, яка реєструє, але ти реєструєш всього лише на 5 років, тобі дають такий папірець, але який в суді абсолютно не буде мати жодного, жодної юридичної сили. І найпростіше, це я звертаюся до всіх молодих авторів там, і тому подібне, найпростіший і спосіб, що ми коли випробовували з Ігорем Пелехом, бо був прецедент колись в Азербайджані, вкрали його формат «Галопом по Європам». І він, типу, там відсудив це все діло, але відсудив за рахунок чого? Тому що береться проєкт, розписується, знімається там пілотна програма, кладеться в лист, і береш собі цей лист і надсилаєш на свою адресу, але не відкриваєш. І поштове відділення, воно фіксує час, типу, створення тої всієї штуки. Тобто те саме стосується що музики, що будь-якого іншого формату. У нас взагалі не захищене авторське право. І то, що вони там розповідають якісь казки там по телевізору, ті депутати, то все, це все, тому що я реально стикнувся з цією проблемою. Більше того, більшість артистів, є ж артисти, які самі пишуть, а є ті, що купують, умовно кажучи, пісні. Так вони, юристи, роблять такий хитрий хід, вони ніби ти віддаєш на механічне відтворення, але автоматично там, ну, знову ж таки, пам'ятаєш, славнозвісно, казніть нельзя мілувати. Та? Типу, ну, так. Як кому поставиш, так. Так, як кому поставиш, так і буде. Так само і в юридичних тих справах. Там просто, ну, я не юрист, я ж не, я, звісно, в мене регалій дуже багато, та? Я, але ще, якби я ще юристом був, то, знаєш, мені б вже ціни не було. Про регалії. Нещодавно найбільше регалія заслужений артист України. Як ти загалом ставишся до відзнак? Ти і маєш вже зірку почесного тернополянина. І те просто, ну, в Вікіпедії не вистачить програми, напевно, щоб все перечитати. Зірка на алеї зірок наша. В нас, в мене є почесний громадянин міста. І от останнє ще було це гордість Тернопілля, тобто вже область. Ну, тобто, ну, і заслужений... в Тернопіллі ти вже весь контент, який потрібно було, зібрав. Ну, з мирних нагород, думаю, що так. Загалом, як вони тебе мотивують? Чи, ну, я вважаю, що нагороди то в першу чергу для військових, для, знаєш, то такі почесні. Ну, це відзнака в першу чергу для моїх батьків, тому що, ну, вони, в принципі, кожна мама, вона чекає і вірить свято, що її дитинка щось чогось там доб'ється. Та? Я вважаю, що ці всі нагороди, вони дуже приємні, вони, звісно, стимулюють шалено. Але хотілося б, щоб вони, типу, ну, вони були на часі. Та? Тобто це те саме, як коли тобі, я вже коли сказав, що коли тобі в 95 років дарують ключі від трьохкімнатної квартири, кажуть, ну все, Андрій, запрошуй дівчат, роби паті. Ну, мені так треба буде в 95 років, так само, як, скажімо, ті всі решта, цей, решта нагороди і все решта. До чого ведеться? Що, наприклад, одна з привілегій звання «Заслужений артист»,
вона дає мені привілею, що я буду, ну, тобто я повинен себе тішити тим, що я буду похоронений не в Підгородньому, а на Миколаївському, знаєш? Ну, тобто, єдина втіха. Ні, ну, вибач, ну, це смішно, в принципі. Ні, так, та смішно, правильно. Якби вони сказали, що от ти маєш нагороду, тобі дається, типу, відповідно, типу, приміщення, там, якась творча студія, типу, ти можеш, типу, там розвивати, щось підтягувати молодих виконавців. Тут, знаєш, щоб якесь воно ще за собою несло допомогу в реалізації якихось речей, знаєш, а просто так носити значок, ну, класно. Ти вже впродовж довшого часу в усіх топ-рейтингах завидних женихів як Тернополя, так і України. Загалом, що в тебе зараз на особистому фронті, що змінилося? Ну, чи ти ще хочеш впродовж наступних років очолювати цей рейтинг, чи знову вступити? Ой, я насправді хочу, щоб мене в меншій степені, знаєш, от коли мене не запитували рухають такі питання, так? Ні, та, Боже, я кажу, в мене в чому простота спілкування зі мною, що в мене немає якихось там шкелетів в шафі, знаєш, тут я абсолютно відкрито, можливо, це і моя трагедія в цьому. От, так, ну я вже колись сказав, що для мене, типу, це таке от, я собі малюю таку картинку у відносинах з жінками, що я от ввечері, повертаючись додому, я хочу, типу, знаєш, от хочеться зайти, забігти ще в магазин, який працює, та, і купити якісь там яблука, якісь фрукти, і я підходжу і дивлюся, там вже таке, знаєш, вже все люди за день розібрали, а там якісь надгрижене, надбите на цей, отак і з жінками, знаєш. Я зараз через призму тої штуки, я... Ну, це не із-за того, що я якийсь особливий. Просто є особливі речі, які не притаманні більшості жінок. Та? Типу, це говорити правду. Це просто елементарні. Тут нічого, я не шукаю. Ти наївся кокетливості? Якусь королеву. Та я вже, я, знаєш, якщо вже цей, то я вже можна навіть, можливо, в тій кількості я десь можу конкурувати з Мелом Гібсоном, та, знаєш, але вже я дійшов до тих років, що не кількість, а якість мене цікавить. А ти не думаєш, ну, от існує твердження, що митець завжди повинен бути голодним? І от, власне, кожна твоя лірична пісня, це, ну, їх, ну, знаєш, є митці, які напишуть за життя одну пісню, в тебе таких пісень більше десятка, і всі вони просто торкають. Тому просто не думай про те, що, можливо, завдяки мистецтву воно, власне, і зіграє певну роль. Ну, ти правий. Насправді, от зараз останні от пісні, там та ж сама «Навіки», це пісня, ну, справді, болі такої. Тому що ти там десь глибоко в душі сподіваєшся, що, ну, от нарешті я вже знайшов, буду будувати свою сім'ю, там буду, виправлю всі помилки. Я також не святий. Я вже казав, що я так само чогось вчуся, десь щось роблю правильно, щось неправильно. Але це все досвід. Так само, як в футболі там, чи в будь-якому спорті. Типу, той, хто виграє, не завжди, як кажуть, отримує перемогу. Окрім перемоги, він насправді, той, хто програє, він аналізує. Він починає розуміти, чому програв, з яких так само і я. От, починаю аналізувати. І от остання історія, ну, була дуже болюча. І тому мені насправді набридли оці ці всі речі, які через таку призму йдуть, знаєш, болі. Тому що воно настільки боляче пронизує, там, знаєш, от я якось це все через себе пропускаю. І саме цікаве, що більшість моїх пісень, вони є такі, ніби як катрени Нострадамуса. Тобто кожна пісня, яку я пишу, наприклад, перебуваючи в відносинах, от якщо я пишу і в тій пісні зроблю натяк на, або чи це якісь передбачення, натяк на розлуку, вона обов'язково станеться. Андрій, я тобі дякую за критичний погляд. Зокрема, дуже тобі дякую за твою творчість, те, що ти робиш, зокрема, і в нашому місті. Ну і, безумовно, дякую тобі за твої пісні і за авторство твоїх пісень, які стали хітами для нашого музичного простору. І надіюся, що їх буде ще в два рази більше впродовж наступних років, тому бажаю тобі лише натхнення. Це була програма «Поза рамками», і ми зустрінемося вже наступної суботи.